Вітаю вас в етері першого єдина країна. З вами Володимир Карагяр. І сьогодні ми говоримо про таку цікаву виставу. Недавно була її прем'єра. Це «Оскар і рожева пані». Ось, зокрема, буклет цієї вистави. Головним ініціатором проекту і головну роль в ньому зіграла актриса, дуже відома театру і кіно Ірма Вітовська. І от сьогодні в нас в гостях художник цього проєкту, тому що проєкт надзвичайно такий трансцендентно арт, перемішано дуже багато різних стилів. Про це зараз Андрій розкаже. Це Андрій Ярмоленко, художник, якого всі дуже багато знають по Україні, тому що він малював надзвичайно за останні два роки, починаючи з початку Майдану, різних речей, про що він також, я думаю, розкаже. Андрій, з чого починалося взагалі, про що проєкт «Оскар і рожева пані», і з чого починалася твоя робота там? Фактично все було це. Я після оцього ще одне підтвердження, що чудеса бувають в світі. Вони такі, вони, боженька приходить до нас в різних іпостасях, до мене він таким чином прийшов. І все було дуже просто. Я колись прочитав цю книжку «Оскар і рожева пані», прочитав її і там замислив зробити, чи то має бути мультфільм, чи що, ще що-небудь. Але дуже хотілося зробити певну інсталяцію, яка присвячена цьому. Тому що в мене мама померла від раку, і це було таке болюче. Я виношував його дуже довго. І один раз ми колись з Ірмою після прем'єри її вистави зустрілися, сиділи, говорили. Я кажу: «Ірма, ти розумієш, от у мене є ідея, я знаю, є така книжка, це по ній би зробити виставу, це от про хворого хлопчика, якому лишилося жити там 10 днів. Я знаю, як вирішити оце ось те, що має відбуватися на сцені». У Ірми збільшуються очі, реально вона каже: «Стоп, а тепер з цього моменту так подробніше». Я починаю розказувати, щось там махати руками, вона така каже: «Ти розумієш, я зараз маю ставити цей спектакль, я вже знайшла гроші, де взяти на цей спектакль. Ми не знаємо, як вирішити, що робити зі сценою, що має відбуватися на сцені, як то все має бути». І таким чином ми сиділи так розмовляючи і знайшли таке просте рішення. Вона сказала: «Я тебе чіпати не буду, у тебе повний карт-бланш, ти робиш, що хочеш, як хочеш і яким чином хочеш». І тут я зразу, прийшлося збирати невеличку команду. Це я, Нікіта Тітов і Льоша Березюк. Ми зібралися, обговорили, як то все має бути, як ми можемо долучитися до цього, як ми можемо зробити. Я зразу сказав, що цей проєкт фактично направлений на проблеми паліативної допомоги дітям хворим, і що всі кошти від цього проєкту будуть йти туди. Вони там безперечно погодилися. Хочеться сказати просто нашим глядачам, паліативних – це хворих раком. Так, не лише хворих на рак, це діти, які хворі, вони не можуть видужити. Вони фактично, у них кінець в одну сторону, і фактично… Тобто безнадійних. Не хочеться говорити це слово «безнадійні». Це діти, які дійсно мають померти дуже швидко, але треба їм допомогти прожити оці останні дні, і щоб вони не відчували себе обділеними. Тобто, по суті, про це і вистава, щоб… Фактично, щоб дитина йшла на той світ живучи, а не чекала смерті і умирали ще до самого факту смерті. Фактично, дуже гарно сказала саме Ірма про це, каже, в принципі, життя – це потяг, це рух потягу зі станції А в станцію Б. Але є ще станції, і ми з людьми, з якими ми їдемо, вони виходять раніше. І так от до цього. Але це не значить, що ті люди, які виходять раніше, їм не потрібно там постіль в купе, не потрібно їм там чай, не потрібно їм поїсти. Ми маємо за них піклуватися і переживати. І от саме тому ми вирішили зробити цей проєкт. Що саме цікаве, репетиції і те, що мало відбуватися на сцені, воно йшло паралельно з тим, що робили ми. Ми не знали, що роблять актори, вони не знали, що роблять ми. У нас настільки
І вийшло дуже смішно, що ми попали самі в ті моменти, в ключові моменти. Ми зустрілися з Ірмою, вона сказала, ключовий момент оцей, там оцей, оцей. Отут от має бути найголовніше. І ми це зробили. І коли це все потім, фактично повністю мальовану частину, ми здали ну, буквально напередодні прем'єри в Франківську. Там до прем'єри лишилося 4 дня, і коли це все зліпилося і вийшло, от пазли зрослися, і коли перша була вистава, мені зателефонували з Франківська, на жаль, не поїхав туди, Ірма там, ми це зробили, ми не очікували, що це вийшло, офігенно, круто. І коли я в Києві вже прийшов, я побачив, от реально мене розчулило, я плакав там, як дитина. Я зрозумів, що ну, недаремно ми всі зібралися. І зрозумів іще одну штуку, що реально, от, якби не було цієї вистави, не було б дуже багато чого пов'язано з нею. Я б там не пізнав так дуже близько і дуже відверто інших людей, з якими ми працювали. Хочеться просто розказати ще кусочок, що сама вистава «Оскар і рожева пані» поставлена по книзі Еріка Еммануеля Шміта «Оскар і рожева пані», якраз і направлена, напевно, цю тему. Фактично так, це вистава про маленького хлопчика, який дізнається, що йому жити лишилося 10 днів, до нього приходить. У нас, знову ж таки, Ростислав Держпільський, він переробив ту виставу. В оригіналі там приходить до Оскара просто нянечка-сиділка, яка працює в цьому самому, в лікарні. А тут приходить реальна Ірма Вітовська, ну, хоча не Ірма Вітовська, а пані Ружа, яка просто акторка, вона приходить, але вона заражається оцим духом волонтерства, як зараз кажуть. Але, в принципі, це вона заражається оцим духом допомоги. Я знаю просто, що Ірма сама їздить от всюди і всюди допомагає адресно, особисто вона. Вона от була нещодавно була вистава в Харкові, вона поїхала туди, в лікарню, де лежать оці ось хворі дітки. Вони поїхали там з певною місією, з певною допомогою. І вона там була. Вона цим дуже хворіє. Вона хворіє, вона допомагала витягувати людей там з полону. Під час війни до цього часу цим займається. Вона продовжує допомагати оцим діткам. Вона ходить в дитячі будинки. Вона, ну, це фантастична людина, реально. Вона, це реально вистава про неї. І мені дуже, це ж Ростислав зразу сказав, мене в принципі, цікавить, що думає про це Шміт, але я хочу, щоб на сцені була ти. Уже пора. Уже пора про тебе зробити нормальну виставу. І я думаю, що воно вийшло. І вийшло дуже кльово, дуже якісно, дуже гарно. Ролик, ну, там, в принципі, оці ось ролики, які ми робили, коли я це зробив, і коли це все зрослося, і коли... Я просто... Наше завдання було розставити акценти і показати дитячий світ. Тому що ті вистави, які я бачив до того, це було акцент на саме на оцій рожевій пані, на її переживання, на оце все, вона така, вона допомагає. А тут захотілося ну, трошки легкості якоїсь, захотілося показати світ дитини, яка, ну, яка проживає цей світ. Навіть... Саме цікаво, хоча і настільки важка вистава, є трошки і гумору там. Так, звісно, це і хотілося дуже... зробити. Тому що оце ось тепло і оце все малося передаватись через цей гумор. І тому, якби ми зайшли в мрачняк, я би не було... Ну, якби ми намагалися вибивати отак, спеціально робити якісь мелодраматичні моменти і вибивати сльози, це було б не по-чесному. А так вийшло дуже весело, в принципі, хоча дуже складна тема, але подача така досить весела. І саме тому вона так пронімає людей, які... Добре, давай тоді ось в нас є ролик початку вистави, давайте його подивимося, зокрема, що саме робив Андрій і його команда для вистави. Подивимось початок вистави, ролик. Мене збуття цьоголовий. Я живу в лікарні через рак. Лікарня – це суперсимпатичне місце, де повно дорослих у гарному настрої, які голосно розмовляють, багато іграшок, а також друзів, які завжди готові прийти на допомогу. Шинка!
Я ж більше не радую. Відколи мені зробили пересадку кісткового мозку, я добре відчуваю, що більше не радую. Я наполягаю на тому. Так я зрозумів, що мої батьки – це двоє легкодужі. Один день, як 10 років. Я буду дуже чекати. От ми побачили там шматочки вистави, яка вона є, наскільки це дуже для мене взагалі було таке величезне враження, тому що і хореографія, і малюнки, і мультфільми, і чудова музика Океану Ельзу, яку він надав просто. І от там є такий момент, через цю виставу проходить ось це дерево життя. Чия це була ідея, що воно більше символізує? Ну, я можу сказати, що це була така загальна ідея, мені здається. Бо я не пам'ятаю, як це сталося. Я пам'ятаю, що я запропонував, щоб це дерево було, щоб відривалися листочки, щоб це було роки. Це ми просто в самій книзі, там також є фігурує рослинка, але ця рослинка описується, що вона в один день її саджають, вона виростає, вона зразу вмирає. Ми захотіли, фактично, всією командою, це ось було продумано, щоб воно росло і щоб ці листочки відривалися по чуть-чуть, і ми відчували, як дерево фактично не те, що помирає, воно реально помирає. Вона опадає, але в кінці це дерево, яке вже абсолютно без листя, спочатку перетворюється там в образ старого дідугана, яке потім зацвітає, знову перетворюється в дитину. Захотілося показати оце ось круговерть життів, що фактично цим всім не закінчується. Захотілося дати ту надію. І плюс до всього це дерево захотілося створити такий собі іще один персонаж, який весь час буде на сцені, щоб людина відчувала оце ось, як плине час, вплив часу, і щоб вона відчувала, що кожен листочок – це ось один день, це 10 років там. І щоб ми відносилися знову, щоб глядач розумів, що один вже листочок у тебе відлетів десь там. І воно вийшло. Саме дивно, що такий хід зіграв, і там дуже багато таких ходів, які ми придумували, там, наприклад, з цим самим, там у нас був момент раю, де має обертатися дуже швидко земля, там починається, коли Оскар починає говорити, що до нього прийшов Бог, і ми показали землю, яка починає повільно, таке також намальована з будиночками, починається повільне обертання, і потім воно збільшується, міняється зима, літо, там осінь, і в кінці кінців це виходить, це вже знову ж таки хід від Джея і Ростислава, воно виходить в небо, в реальне таке небо, і це було, для мене це було неочікувано, і я сам не очікував, що таке буде. Дуже багато речей, які ми робили, придумували. Придумували, пропонували акторам, пропонували режисеру, і майже всі вони зайшли в цю виставу. Дуже кльово вийшло. Чесно, я сам дуже багато чудес з цим пов'язано. Того, що максимальна частина, яка робилася, дуже багато малюнків, які використані, і в анімації, і в цьому всьому, вони належать Нікіті Тітову, це харківський художник. І знову ж таки, якщо ми будемо говорити про оце ось моменти чуда, там також відбулося з цим хлопцем чудо таке невеличке. От я впевнений, я вже для себе вивів цю формулу, що Бог стукає до нас в двері руками нужденних. От те ж саме тут відбулося. У Нікіти була проблема дуже велика. Він на Майдані, у нього був нервовий зрив, нервовий стрес, коли він побачив оцю кров реальну, коли він побачив, що людей вбивають. У нього, якщо так говорити, це не буде по злому сказано, але в принципі у нього зірвало дах. Він потрапив в лікарню, в психушку, він там пролежав, він потім повернувся, у нього
було дуже сильне загострення, і у нього була одна думка там фактично закінчити життя самогубством. І, ну, капець. Але він мені якось позвонив, розказав про свою... Він дуже гарний художник. Він дуже гарний. Він був арт-директором в ведучих компаніях в Києві, які займалися рекламою. І тут він мені зателефонував, він не міг говорити. Я кажу, що таке? Він каже, я половину слів забув. Я весь час мовчу, це тобі зателефонував. Можливо, у тебе є якась робота, це він зимою ще зателефонував. І дай мені роботу, бо я схожу з розуму, я не знаю, чим зайнятися. Реально, і для мене це був ступор. Я кажу, Нікіта, це ти говориш? Він каже, да, я знаю його таким сильним. Він зник, я у всіх питав, вони кажуть, він десь в Харкові, десь там щось з ним трапилося. А тут він сам зателефонував і каже, такі-то справи. Потім я почав там якісь роботи давати, він цим займався, але саме цей проект став рубіконом його зміни. Він вів себе реально як дитина. Я йому з ним говорю, а він там виправдовується за щось, або там, ну, говорить якусь такі, ну, дуже по-дитячому, інфантильно. І тут приходить оця ось історія з Оскаром, і я розумію, що ніхто, крім Нікіти, краще малюнка не зробить. Не того, що він не вміє малювати. Це також от для мене, я також робив там і малюнки, і малював там певні сцени, певні моменти в цьому всьому. Але я зрозумів, що оцю ось всю обкладинку все рівно він має зробити. Того, що у нього це вийде. Він реально... переживає оту і пережив ту біль, яка через нього пройшла, і він може то все викласти назовні. Але дуже важко було, щоб він спустився з рівня художника. Це і зі мною, того, що там те, що я малював, це те, як ти малюєш, як ти вмієш малювати. А треба це все забути і спуститися десь до років семи своїх і почати малювати як діти. А у нього це також відбулося, і він почав малювати. У мене нічого не виходить, я нічого не вмію, у мене не виходить. В принципі, а виходить. Я бачу, що все виходить, і один в один, так, як я задумав, так, як я хочу. Так. І таким чином, потихеньку, ми закінчили цей проект, і я бачив, як людина виходить з цього стану депресії. Спочатку він не міг ні з ким говорити, він не міг писати там в соціальній мережі, він не хотів мене бачити по скайпу, він вів себе якось так дивно. Але потім, зараз він уже став, ну, нормальною людиною абсолютно. Він і був нормальною людиною, але так, ну, трапилась ця хвороба. Але от він вийшов знову назовні. Отже, цей спектакль ще допоміг, як принаймні одній людині, це оцьому Нікіті. Це ось така сталася арт-терапія під час цього надзвичайного спектаклю «Оскар і рожева пані». Я хочу запропонувати вам подивитися, по суті, мульт, який був, ну, присутній на початку самої вистави. Це я вже повністю клепав. Дорогий Боже, мене звуть Оскар. Мені 10 років. Я підпалив кота, собаку, будинок. Здається, навіть підсмажив червоних рибок. Це мій перший лист до тебе, бо досі мені бракувало часу через навчання. Одразу хочу тебе попередити, що я ненавиджу писати. Хіба що вже конче потрібно, бо писати – це не наче чіпляти гірлянду, помпон, удавану усмішку, стрічечку тощо. Писати – це ніщо інше, як прикрашати прибліхуючи. Такі собі хитрощі дорослих. Докази? Візьми, наприклад, початок мого листа. Мене звуть Оскар, мені 10 років. Я підпалив собаку, будинок. Здається, навіть підсмажив червоних рибок. Це мій перший лист до тебе, бо досі мені бракувало часу через навчання. Я міг би взяти і написати. От крім тебе і цього художника з Харкова, хто ще був в команді, скільки вас було і скільки часу зайняла взагалі підготовка до вистави? Фактично нас було, ну, саме в моїй команді, тому що віджей у нас був саме з Франківська, Сергій. А от саме наша команда, це було три людини. Я, Нікіта Тітов і Олексій Березюк, який зробив дуже багато оцих ось ефектів анімації. Там є момент, коли йдуть по храму, по церкві, і там відчувається повністю об'єм.
От він займався цим, він саме робив оцей контент, який мав оточувати людей. От фактично всю декорацію він робив, і дуже також фантастична людина. Працювала на багатьох проєктах, а тут ну, це було фактично все благочинністю. Це, ну, ми працювали не за гроші, а для цього. Три людини, і ми, коли Єрма нам сказала, це було на початку літа, нам... І ще тут питання, що ми почали до того, як самі режисер і актори почали щось робити. Того, що ми зрозуміли, що ми не встигнемо. І ми три місяці працювали, знаходили, як це можна показати. Дуже багато таких речей, які знадобилися, які не знадобилися. Але, в принципі, ми просили там у Ростислава, каже, дай, будь ласка, сценарій. Він такий, я ще не придумав. І ми такі, добре, самі щось там будемо придумувати, а потім якось воно зліпиться. І вийшло так дивно. Ну там це я ж кажу, це якесь добро нас об'єднувало, що ми робили паралельно, але наприкінці цього всього дійства вийшло, що ми зробили одну спільну справу. І дуже кльово. Ми три місяці, не покладаючи рук, над цим працювали. А це вистава ось така взагалі мікс різних мистецтв. От цікаво, а коли ви малювали, чи слухали ви музику? Чи робили ви щось під музику взагалі? Ми не знали, яка музика ще буде. Ми не слухали музику. У нас не було те, що ми просили. Дайте нам хоча б там закадровий на чітку. Нам цього не дали. Я нікого не звинувачую, знову ж таки. Воно навпаки, воно зіграло ще й добру службу. Того, що вийшло так, що всі амбіції, ну не всі, на деякі не вистачило просто нам часу. Всі амбіції, які ми хотіли зробити, ми це зробили. Вони нам не заважали. Актори, режисер і всі інші нам не заважали. Ірма не заважала. Вона, давай, швидше, роби, малюй, що-небудь зробив, покажи. Показав, о, це кльово, дуже кльово. Ніяких правок не вноситься, нічого. От що ми хотіли, ми те й робили, фактично. І я думаю, якби ми слухали музику, я думаю, якби ми дослухалися порад, воно вийшло гірше навіть. А так вийшло, що ми зробили продукт, який от саме в цьому синтезі візуальної частини, театральної частини, музичної частини, коли ми це все зібрали, воно почало працювати. Ну, виявилося, що ми зробили, це така вийшла, знаєте, як це, адські машини, коли збирають з різних елементів, які між собою не пов'язані, якусь штуку, там одне впало на інше, третє покотилося, і в кінці кінців натиснуло на правильну кнопку. Це от вийшла така вистава. Ми кожен робив якісно свій продукт, і тому було не дуже важко його це все об'єднати. Це було дуже дивно. От для мене це було чудо, реально. Я коли прийшов в Києві на перший прогон, я такий сів, згасло світло, я не міг відірватися від стільця, порожній зал, я плачу, все, потім приходять, коли прийшло стільки людей, і спочатку сміяли, спочатку тиша, потім почали сміятися, сміються, і потім в кінці я чую, схлипують, і я розумію, ми зробили хорошу справу, людей то розчулило. І коли я вийшов, я побачив, що скриньки оці ось зоргскла наповнюються грошима, що люди дійсно віддають пожертви і дійсно вони підуть цим дітям. Бо реально адресний проєкт, нікуди, де інде, гроші не діваються, гроші йдуть туди. Гроші йдуть саме на найбільший шмат грошей. Це йде на центр паліативної допомоги в Івано-Франківську. Знову ж це проблема, що в одному місті, лише в Франківську, цей центр є. Є там певні, хочеться зробити по всій Україні цю мережу виїзних паліативних бригад, щоб допомагали дітям. Тому що, коли ми бачимо, що відбувається в Америці, там, в тій же самій, або там в інших країнах, як допомагають цим дітям, як долучаються до цього селебрітіс там різні, там, знову ж таки, можемо побачити на Ютубі ролики, як до людей хворих раком там приходить Джонні Депп в одязі пірата, або хлопчику, який
невеликовно хворий, дозволяють там керувати поліцією один день, і там для нього роблять реальне шоу, він затримує злодіїв, одне, друге, третє. Я не кажу, що це необхідно, але ми маємо створити такі умови, щоб цим ось дітям було, жилося, ну, веселіше. Це буде важко сказати, але в принципі, щоб вони відчували себе, ну, тут, живими. Добре, а от ти, я так розумію, що ти взагалі з темою паліативних дітей познайомився сам уже під час проєкту. Саме так. А чи був ти, ну, чи відвідувати цих дітей, чи робив щось для них? Реально для них я робив цей проєкт. До цього часу я обов'язково поїду, я зустрічався з такими дітьми. Я зустрічався, я бачив цих дітей. Оце ось моя була допомога. Я чесно кажу, я не їздив в лікарні, але обов'язково буду їздити, тому що, ну, це потрібно, тому що треба допомагати як армії, так треба допомагати і цим дітям. Але направду, це ще оце ось Оскар, це ще одна невеличка данина моїй мамі, яка знову ж таки померла від раку, і я розумів, що це треба зробити, і треба, щоб, ну, про це люди говорили. Тому що я сам бачив, як це не лише дітей стосується, направду, ця паліативна допомога, це і дорослих стосується. Я просто бачив, як людина помирає, як іде, і я розумію, це яка біль для людей, які її оточують. З одного боку, там спочатку стадія, що ти з цим не можеш змиритися, а потім змиряєшся, але біль не припиняється. Ти ніколи не готовий, щоб рідна людина від тебе прийшла. А якщо це дитина? Я взагалі не уявляю, як то може бути. Ну, реально я не уявляю. А Ірма, у неї, от, вона сильніша за мене. Мені страшно туди їхати, я скажу чесно. Мені страшно туди їхати. Але я, як можу, допомагаю. Можливо, так як в самій виставі, якби ти спробував і, наприклад, навіть повчити, попрацювати з цими дітьми, і ти б став сильнішим. Так воно й буде. Я думаю, що так воно й буде. От, ну, чекаю, не дочекаюся свого кума, який зараз воює, але він, це також ще одна легендарна особистість для мене. От, кажу, мене оточують, от, за останні роки мене оточують лише такі визначні особистості і визначні герої. У мене є кум – Володя Регеша. Це людина, яка на себе, от, на свої плечі звалила там такий кавалок дуже важкий. Це він опікується двома дитячими будинками. Один дитячий будинок Меджибожі, а другий, блін, зараз вилетіло з голови. Ну, два дитячих будинка, і там також діти, які хворі на ДЦП і з вадами здоров'я. Ну, реально, це дуже важко. І він цим опікується. Це у нього є свій там невеличкий фонд Регеша і ІКО. Він цим, того, що раніше він намагався також там, і я намагався там платити гроші або віддавати гроші на, але я зрозумів там в державі, в державні якісь фонди, я зрозумів, що я не розумів, куди вони діваються. А ця людина адресно допомагає, реально адресно. Вона їде, у нього є два дитячих будинки, він туди їде, треба ліфт встановити, він встановлює ліфт. Треба ще щось зробити, він це робить. Плюс до всього, не треба забувати, що ця людина, от зараз він воює. Повертається з війни, з родиною їде в дитячий будинок. І на це треба все гроші. От я також йому допомагаю адресно. Якщо в мене є гроші, мені легше додати. На жаль, треба закінчувати. Ось такий емоційний дуже програма на сьогодні вийшла. А вона була ось про цю виставу «Оскар і рожева пані» за книгою. Але зроблена спеціально для України, для тих паліативних дітей, на підтримку їхню, для того, щоб привернути увагу до цієї проблеми в Україні. Надзвичайна людина, волонтер Ірма Вітоська, ініціатор проєкту, і в головній ролі тут грає Андрій Ярмоленко, художник. Надзвичайно, от навіть під час, як ви дізналися під час програми, просто людина вилікувалася під час підготовки самої вистави, тому цей приклад, коли відомі люди стають волонтерами, це продовження наших серії програм про волонтерів, про цих надзвичайних людей, які роблять щось для інших, заради інших, і там знаходять себе. На цій
ноті будемо закінчувати. Шукайте Оскара і Рожеву пані в своєму місті. Вони будуть їздити по всій Україні. Допомагайте своїм близьким, допомагайте людям, які потребують допомоги. І я думаю, що вам житиметься краще. З вами був Володимир Крайгеор і мій гість Андрій Ярмоленко. Дякую.